Вулиця потрапила до помаранчевої зони. На містян чекає ще жорсткіший карантин. Аварія із постраждалими. На вулиці Ващука у ДТП потрапили дві автівки та мотоцикл. Свідчення очевидців. Вежа Артинова, арка у центральному парку, собор, костел та інші історичні пам'ятки Вінниці діджиталізували для туристів. На об'єкти встановили таблички з NFC-мітками і QR-кодом. Час новин на телеканалі «Віта». Найважливіше про Вінницю і вінничан уже готові розповісти наші журналісти. В інформаційній студії я, Софія Бабейко. Вітаю! На Вінницю чекає ще жорсткіший карантин. За оновленим списком Міністерства охорони здоров'я місто потрапило до помаранчевої зони. Область залишається у жовтій. Більш суворіші епідеміологічні правила почнуть діяти вже з понеділка, а тим часом у регіоні продовжує зростати кількість нових хворих на коронавірус. За минулу добу такий діагноз підтвердили 84 пацієнтам. Відтак, із початку пандемії на ковід занедужали уже 4690 людей. На жаль, для 92 із них вірус став смертельним. Торгівля людьми – ганебне явище, яке навіть у 21 столітті усе ще побутує у суспільстві. Попередити його – головне – убезпечити мешканців Вінницької області від біди, взялись координатори ОБСЄ в Україні. Разом із представниками влади та громадських організацій за круглим столом обговорили шляхи вирішення проблеми. Серед основних факторів, які штовхають українців до рук торговців людьми, експерти називають фінансову кризу, відсутність роботи вдома і нелегальну міграцію у період пандемії. А також нерозбірливість у контактах в інтернеті. Лише на Вінниччині офіційний статус потерпілих мають 70 осіб. Тож проблема ближче, ніж здається, зазначив посол ОБСЄ в Україні Генрік Вілацен. Він спілкувався із жителями двох десятків громад області і наголосив, важливо, аби кожна людина, незалежно від місця проживання, знала свої права. Із початком реформи децентралізації надзвичайно важливо включити об'єднані громади до числа інших зацікавлених сторін, які роблять активний внесок до протидії торгівлі людьми. Мій офіс готовий підтримувати ці зусилля, і ми маємо на меті підсилити такі ініціативи. Аварія із постраждалими. На вулиці Ващука у ДТП потрапили дві автівки та мотоцикл. Очевидці кажуть, спочатку двоколісний зіштовхнувся з автомобілем. Від удару мотоцикл відлетів на метрів 5-6 від водія, а потім дорогу не поділили Hyundai та BMW. Остання в аварії постраждала найбільше. У водія ж мотоциклу зламана рука та, ймовірно, струс мозку. Обставини ДТП з'ясовує поліція. А ось у Калинівському районі жінка опинилась у лікарні через сільгоспмашину. У полі поблизу села Дружелюбівка вона ламала кукурудзу, коли раптом на неї наїхав комбайн. За словами місцевих, у постраждалої поганий слух, тож могла не почути, що наближається техніка. Водій, помітивши її, різко загальмував, але це не врятувало ситуацію. 68-річна жінка опинилась у жатці. Щоб визволити постраждалу, рятувальникам довелось розібрати усю конструкцію машини. Над цим трудилось п'ятеро бійців ДСНС. Наразі потерпіла у реанімації. Чи знаєте ви свого депутата, чим займається на окрузі і як представляє та захищає ваші інтереси у міськраді? Відповіді на ці питання для свідомого виборця актуальні завжди, а напередодні волевиявлення особливо. Дізнатися про діяльність обранця можна зі звіту. Його депутати зобов'язані робити відкрито мінімум раз на рік. Однак норми закону дотримуються не усі. За даними дослідження Центру громадської активності «Результат», із понад півсотні вінницьких обранців лише два десятки цьогоріч опублікували свої звіти на сайті міськради. І це значно менше, аніж минулого року. В 17 депутатів взагалі немає цього підрозділу щодо звітності. І це означає, що навіть якщо вони звітували за минулі роки, то там за 16, за 17, за 18 і в тому числі за 19 рік, ми як виборці, навіть не громадяни, так не мали змоги ознайомитися, так як в них навіть відсутні ці розділи. Не скористалися депутати і пропозицією активістів прозвітувати перед виборцями онлайн.
Також ми надсилали запит безпосередньо до політичних партій, представники яких є депутатами Вінницької міської ради, з проханням надати нам перелік депутатів, які прозвітували публічно, можливо, ми просто не знайшли це у відкритих джерелах. Це теж буває і це теж нормально. На жаль, жодна політична партія знову ж таки нам не відповіла. Аби спонукати обранців виконувати закон, громадські активісти із 17 областей України започаткували кампанію «Вимагаємо звіту». Надрукували буклети і пропонують виборцям зважати на них, прямуючи на дільниці. Живі квіти та слова вдячності напередодні у Вінниці згадували Ларису Ворону – педагога, інноватора, яка присвятила освіті майже півстоліття. Із них 18 років була директором Вищого професійного училища сфери послуг. Саме завдяки наполегливості Лариси Миколаївни тут відкрили 17 нових професій, а заклад отримав ліцензію на підготовку молодших бакалаврів. Найсучасніша техніка та тисячі допоміжних інструментів – так виглядають сьогодні просторі аудиторії. А на полі у приймальні кілька десятків нагород училища, яке входить до сотні кращих професійно-технічних навчальних закладів України. Оці статуетки дійсно це результативність роботи Лариси Миколаївни впродовж 18 років, адже училище постійно було краще. Ми цей стенд тільки примножуємо і хочемо зберегти для всіх майбутніх поколінь. Заслужений педагог, кавалер ордену княгині Ольги і людина із великої літери – Лариса Ворона. Пішла із життя рівно рік тому, але не з пам'яті тих, хто був із нею знайомий. Я пам'ятаю, там не часто я тут був, там може 3-4 рази я був, але вона дуже хвалилася і дуже так переживала, і дуже гордилася тим, що там вона відкрила одну там справу готельно-ресторанного бізнесу, там ще по туризму там, і так далі. Тобто вона, в принципі, йшла в ногу з часом. І вона дуже хотіла і намагалася, що в ногу з часом йшов весь колектив і готувати ті професії, які безпосередньо, в яких є потреба саме в Вінниці. Я закрою глаза, я забуду обіди. Вежа Артинова, арка у Центральному парку, собор, костел та інші історичні пам'ятки Вінниці діджиталізували для туристів. Загалом 13 об'єктів у центрі та на Вишенці тепер обладнані сучасною навігацією. Це ж такі таблички із стислою інформацією про туристичну локацію українською, англійською мовами, а також шрифтом Брайля. Окрім того, на кожній табличці є спеціальні мітки, сканування яких дозволяє дізнатись більше про об'єкт, його історію та цікаві факти різними мовами. Наприклад, кружечок NFC видає інформацію навіть без доступу до інтернету, а QR-код миттю переносить на спеціальний сайт. Це динамічна IP-адреса, яка веде одразу на сторінку MoreInfo, і вона дозволяє вибирати мови. Наразі в центрі міста у нас доступні 4 базові мови, і до того ж у нас є тестова табличка з додатковою польською мовою. Крім того, є звуковий супровід. Давайте його спробуємо. Це власне англійська. Таблички не лише допомагають вінничанам і туристам пізнавати Вінницю, а й дають змогу міським управлінцям збирати дані щодо кількості сканувань і фіксувати туристичну статистику. Так, за останні 10 місяців їх просканували понад 1500 користувачів, з яких майже половина – гості міста. То 47% це туристи, гості нашого міста, і переважають серед них кияни, харків'яни, одесити. А щодо іноземців, то дуже цікаво, за той період, поки ще вони до нас їздили, да, умовно кажучи, до березня 2020 року, в нас найбільше було сканувань з англомовних країн, зокрема з Великобританії, США і навіть одне сканування з Ісландії. Дрес-код – захисна маска, температурний скринінг і обробка рук дезінфектором. І тільки після цього – музика. Вона вперше пролунала у залі Вінницької філармонії після затяжного карантину. Вільних місць у рази більше, ніж зазвичай, та атмосфера залишається незмінною. Відкрили концертний сезон Вінницький камерний оркестр «Аркада» та столичний піаніст Антоній Баришевський.
онлайн-концерт це все ж таки трішки не те. Ти відчуваєш, ну якби не розумієш зворотньої якоїсь енергії, але там. Та, я можу сказати, що дійсно скучив за живими концертами, що їх нічого не замінить. Що ж до планів на новий сезон, філармоністи обережні. Передбачити розвиток ситуації із карантином неможливо. Але заради зустрічі із шанувальниками музики готові піти навіть на ризикований крок. Тут перед філармонією, на фасаді філармонії, на відкритому повітрі робити сцену, робити світло, робити звук і робити зону глядацьку, де поставимо стільці і де ті люди, які мають абонементи і квітки минулого сезону, ми маємо їм віддати ці концерти. А тим часом вінничан запрошують на святкування Дня міста онлайн. Віртуальні екскурсії, виставки, вікторини, концерти та відеопривітання усі бажаючі можуть переглянути на фейсбук-сторінці WinCultureCode. Калейдоскоп яскравих вражень чекає на вас сьогодні та упродовж усіх вихідних. Детальний перелік заходів знайдете на сайті міської ради. А у суботу на усіх чекає ще й приємний бонус – безкоштовний проїзд у муніципальному транспорті. Мої ж колеги зі світанку готують святковий телемарафон. Він стартує завтра о 10-й ранку, тож відзначайте День Вінниці разом із нами. У мене ж наразі усе. Більше новин вже у вечірніх випусках. Зустрінемось.